všechno vlastně tlustý. Možná lidi ne, ale ty budovy jako vstoupy. Скажу, я думаю. Я взяла полароид, все. Дуже круто. Ну, це як реально яка Швейцарія. Угу. У нас був проект в Австрії. Мені здається, що в них теж все вийде і вони поїдуть, куди вони хочуть. Була в Іспанії раніше? Я була в місті Малага. Супер. Вау, я рада, що я присутня в такому то івенті. Я йому скажу про це. Так, але не постим зараз. Ти постиш? Ні, я скидаю так. Пантера може взяти. Пінгвіни. Що це таке? Клас, я хочу все взяти. Але я ж знаю, грам магазини це 100%, що купляють просто в турків. Я теж дуже. М'ясо ж не викинуть, правильно? Ні, хамон точно. Це поховане голос. Бо дуже важко знайти якийсь готель дешевший, ніж іспанський. Подивись на ці бочки просто. Нічого не можна поводити, це ужасно. Боль просто. Лімонади.
Ого. Чехи пішли чи не пішли? А ми з іспанцями. А, точно, мабуть, від чіпсів, бо ми нічого не їли. Там веселка. You have a nice dog. We have no equipment, you know, just no time, just to see the nature. This is very nice wallet, but only a few hours is not enough to go hiking or. Farne pikant. Та ні, на що вона переживала? Так і що це? Мікотост? А, бат... Та ні, не треба, щоб вона переживала. Ну, зараз буде потім смачуватися. Краще, краще, що ми пішли, ніж що ми загубилися. Ага. Wow, so whoop! No, it's only 3 hours.